На фронті російські окупанти знову почали застосовувати гради. Відночі вже 15 ворожих атак. Напередодні їх було близько сотні. Один наш воїн загинув та шестеро дістали поранення і бойові травмування. Останні новини з передової насамперед у фактах. Від ранку окупанти обстрілюють маріупольський напрямок. У хід іде артилерія калібру 122 міліметри, міномети, станкові, протитанкові та ручні гранатомети. Це звітує наш штаб. Про обстріли від ранку уже пишуть і мешканці міста у соцмережах. Маріуполь, 6:05. За містом йде бій. У центрі чутно важке. Ще ввечері кількасот мешканців прифронтового Маріуполя вимагали Росію не вводити війська до України. З прапорами та плакатами люди протестували проти кремлівської агресії. Відночі російські війська уже щонайменше 15 разів атакували позиції ЗСУ. По Новотошківському випустили 120 снарядів з систем залпового вогню. Напередодні також працювали ворожі гради. Щоправда, у щасті. Сьогодні зранку під час обстрілу з боку російсько-окупаційних військ декілька мінометних мін 82-го калібру влучили в житловий масив населеного пункту «Щастя» неподалік КПВВ «Щастя». Опа, зараз ми чули виклик. Загалом напередодні наш штаб зафіксував близько сотні ворожих атак. Один наш воїн загинув, ще шестеро дістали поранення та бойові травмування. Надвечір російські війська гатити почали по Муратовому. Тим часом на непідконтрольних Україні територіях продовжують штампувати фейки. Цього разу начебто українські військові підірвали телецентр у Донецьку. Я допускаю, что это как предупреждение журналистам, что как бы могут быть последующие террористические акты, направленные уже против журналистов. За дивним збігом обставин на місці вибуху одразу ж з'явились російські пропагандисти. Утім, ніхто у світі їм уже не вірить. Це доводять і санкції, які напередодні запровадили світові лідери проти Кремля. Костянтин Мельников, Факти ICTV.